Привет. Сьогодні нове событие якесь у нас. Ну, сейчас подивимося. Так, закончився чемпіонат за нову рибу. Приходять от такі от пакети з приманками. Нічого, теж непогано. Чуть-чуть золота. Ну і приманок. Перше місце в кланових войнах. Ребята молодці в клані. І 298 місце за саме собиття. Хорошо чи погано? Не знаю. Вполне нормально. Так, золота пачка фортуни. Колесо фортуни дають нам на халяву крутнуть. І випадають удочки на Сейшели. Нормально. Не забуваємо ввести код подарочний, хто ще може не знав, може хто не ввів. Отакий код можете поставити на паузу і переписати. То жемчуга. Єсть. Позабирав я плюшечки. Бачимо, у нас зробили собиття на один день. Ну, вони його розділили на три етапи. Це спокійне, тяжоле і яка там екстремальне. Отак. Ну, цим самим вони збільшили плюшок нам. Я считаю, це вполне нормально. Если не можешь сделать экстремально, сделаешь тяжелую. Если не можешь сделать тяжелую, сделаешь спокойную. Спокойная рыбалка у нас. Последняя награда — это легендарка, усиление, пакет, ну и трохи усилений. В принципе, все отлично. Мастер серия, ну что у нас сегодня? Ну, сьогодні так. Нормально. По дві серії на кожній. На кожний іменно вид риб. Що у нас тут у пості пишуть? Визови кожний час. Стараюсь я вирівняти аккаунт свій. Не дуже у мене вийшло із прошлим собиттям на Мадагаскарі на нову рибу. Сильно я потратився із усиленнями. Ну, поки що стараюсь їх держати. Ну і переходимо зараз, подивимося у рибацькій битві. Стільки раундів, які риби і так далі. Каранкс. Сьомий уровень. Ну, сьомий уровень — це... Понятно, що з сьомим уровнем робить тут точно нічого. Рекордна риба. Уже не радує те, що два раунда буде. Того, що чим більше раундів, тим, звісно ж, більше прийдеться тратити усилень. Це вполне стандартна картина. Ну, а за 100 жемчуга їм спасибо. Що у нас тут? Імператор. Всього-навсього 5-й уровень прокачки. Так, це маленька риба, значить. Поняв. 13 тисяч. Ну, я також не можу знати. Яка це риба? 12 тисяч. Ну і все, це витягую. Більше я не витягну. Скину в мене таке. Ну, обратно ж.
Немає удочки, немає нічого. І уровень приманки позор просто. П'ятий уровень. З нею грати на 189 уровні. Це просто смішно. Все одно приходять награди за спокійною рибалку. Хорошо, зараз подивимося, стільки риби у большому турнірі. Ну, мені кажется, там та же сама картина. Риби, вони люблять делать три. Так що, думаю, менше риб явно не буде. Що у нас тут покаже зараз? 13-13. Ну та, як і думав. Як і думав. Три любимих їхні риби. Рекорд. Щось глюки якісь страшні. Ну, по 13 з горем пополам. Не вистачає мені однієї приманки, щоб прокачати на 6-й уровень. Хоча би, щоб, не знаю, од уровня іграти, то що, ну, по-другому ніяк тут. Ну, перша побіда далась. Не сказати, що дуже прям аж важко. Удочки. Що там воно по наградах? Ну, ще наград немає. Визов. Понятно. Ой, ну награда просто кошмарна, якщо чесно сказати. Чорний каранг, прийдеться його шукати. На нього є удочка хоча б. Ну, а легендарку витягнути крупно це теж нереально. Хорошо, пробуємо далі хоча б поучаствувати у більшому турнірі трохи. Не знаю, щось я склоняюсь, щоб це событие вообще пропустити. Дванадцять тисяч сімсот. Хороший показатель. Не дуже приятно. Не дуже. Да, ну показатели кошмарні. Ой, ё-моё. Чисто, чисто повезло. Я в шокі. Там показував сценарій 14 тисяч. Отработал 13-100. Ну, я не знаю це. Що то з чим-то, як кажуть. Дальше награда. Усиление. Чорний каранг у нас уже є тут. Так, 12. О, ну, пожалуйста. Уже якийсь
Аподонт. Так, не помню, яка там риба повинна бути. Витягну, яка поки є. 15 000. Ух ти, 12, нічого собі, сходу так бум, і 12, клас. Ну тепер буду наблюдати, усилення тратити більше не буду. Перевитягувати на 13800 з приманкою 5 уровня смисла ніякого немає. И по 75-50 усилений. Дальше уже идет награда более-менее хорошая. За экстремальную приходит. За тяжелую приходит усиление. Обратно за тяжелую. Ну, если честно, приятно получать вот так награды. Хорошо, чи було в нас в екстремальній, щоб легендарку поймати? Ну, мені кажеться, що не було легендарки. Тут у нас рибацька, вызови, большой і все. Да, жалко, якщо ви витягуєте якусь рибу, да, на 12. А її не було, щоб поймати. Печально. Важка серія побід, ну і цифри, звісно, заоблачні тут. Да. Цифри не радують. Награди то тут посерйозні, 35, 80 і усилення, і все. Ну, взяти останню награду тут... нереально, так что можно даже и не пробовать. Хорошо. Продолжаем дальше большой турнир. Это так, можно сам большой турнир пройти и события даже и не проходить. По сути так. Забрать эти награды и отдыхать спокойно. Так, 12-ка. Ни в какую. А бы знав, то 12-ку поймав. Ну все равно, як бачим, сонар показав 14 обратно, ну без толку. Толку з цього ніякого. Постоянно на мінус 1000 її відсікає. Обратно показує 14, зараз 13 буде 200. Даже того немає. Ну, да. Проіграв 100%. Виграв він із усіма видами риб. Тут повний провал, так що. Можно отдыхать. Пришлите лучше в рыбацку сходим. Сейчас попробуем, что у нас тут. Их серии, эти всякие прохождения. Ну, може хватить. Да, не позорся, як кажуть. Це капець. Без усилення, ну просто ноль якийсь.
Да, усиление удочки, на жаль, в цій ігрі рішають. Так, відключаємо крючки, то що вони кушають усиление дуже-дуже швидко. Це хіба що так, чисто в більшому турнірі ще можна включити, але тут не бажано. Так, 6139. Ну, не знаю, сейчас подивимся. Скинуть, не скинуть. Ну, вроде бы не скинули. Так, зеленый Априон, 7-7 уровень. Вот проблема в том, что я не знаю, яка це як нормальная рыба. Сейчас 7000 подивимся. Ну, як оказується, це просто мелоч. 9500 у суперника. Ну, мені таких показателів не бачить. Ладно, хай така хоча б буде. Ё-моё, без удочки, без сонара це катастрофа. Ти розчитуєш на одну рибу, а тобі вообще, ну, друга падає. Круто. Так. Якось так виходить. Так, ну витягну, може хоча б 13 буде. Ну да, на 1000 менше. На одну 1000 менше, бамсі, все. Даже рекорд. Та ну шо це, ну шо ти йому будеш делать? Що це за підстава? Ну ви просто дивіться, блін. Давай. Фух. Офігеть можна. Ну це бойня, я розумію. Приходять приманочки. Ще чуть-чуть і можна прокачати буде на 7-й аж. Ну в мене золота немає. Приходить за тяжелую, 200 усилений и 2 пачки удочек. Отлично. И пока все. Вызов я держу первое место, то что я поймал легендарку на 12 звезд. По наградах будет 40 жетонов и по 70 несчастных усилений. Хорошо, продолжаем. Дальше усиление непогане, это 100 удачи, 75 крючков. Ну, их треба еще выиграть. Так, Каранкса пропускаю пока что, иду по остальных.
13800. Ну, рекорд. Ого. Вот це в нього. Ух ти, 12-очка. Ну, мені немає времени на неї любуватися. 14312-ка получилась. І 14500. Карнася наш. Ну, він зараз може перевиловити. Розрив дуже-дуже маленький. Ну все. У спину? Якимось чудом просто це жесть. Успіваю. Побєда. Просто з коренями отак. Побєду. Що тоді, що зараз. Жестко. При такій грі усі лінії отак прямо мгновенно щезають. Ну... Дальше це йде по 250 усилень, я думаю, ці усилення чуть-чуть одиб'ють. Ну і последнє це сама така топчик, це 70 жемчуга, легендарка. Отак, непогана награда. Що у нас тут по цих показателях? Тяжелая. Міфічно я позакривав, ну і далі це йдуть просто серії побіди з легендаркою. Ну це буду я потім виповняти ці всі. Особливо тут просто довго буде в поєдинках, там треба іграти. Хорошо, продовжуємо далі. Це великий турнір, саме такий смак. Так, Карнакас обратно у нас. Так, 12, 12. Ні, цей раз мені не повезе. Того що... 12, 300. Шикарний показатель для програша. 13. Если, ну, может спасти легендарка, ну, и то кто знает. Если в спину сейчас. На ней хотя бы есть удочка. Ну, цей раз вона до мене безпощадна. Дивіться просто на цю картину. Ладно. Ні. Не хватило. Да. Печалька. Цей раз просто обрубило мене. Якщо б легендарка показалась на 14 тисяч хоча б, була б побіда. Ну а так, гудбай. Так, ну 14100 це маленька. Буде 13 тисяч. Ну, 13100, на тисячу менше, да. Стандартна картина. Та ну що ти йому будеш оце робити? Ладно, все. Зараз легендарку треба шукати. Да не хочет, ни в какую, вообще просто, ноль. Да ну давайте, ну. Третий уровень, удочка. Давай, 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 5, 4, 3, 2. Ого, ну сейчас. Обратно 12-ка. Офигеть можно.
Да, цей раз вона мені тріпає нерви, легендарка. Фух, дві жизні остається в мене. Усиление, конечно, я потратил жестко, особенно шанс на 100% влетели, удача пошла. Ничего, надеюсь, сейчас закрою большой турнир и пройду дальше. Это рыбацкая битва. Обратно легендарка. Не скажу, що дуже хороший показатель. Та ну давайте швидше, можна чи ні? 13 400. Так, 8. Десяточка. Ну все, більше я точно уже не найду. 14 400. А ну. Ну, можна було дуже сильно і не напрягатися, ну лучше так, чим проіграти було і обратно тратити всі лінії. Все, приходить награда, 70 легендарка, 10 тисяч і приманки на Сейшели. Хорошо, есть. Да, усиление прогоріли сильно. Ну и дивимося дальше. У нас це спокойная рыбалка. Тут есть рыбацкая битва. Позакривал он. Обычная на 3500 надо. Кто тут у меня есть? Так, обычная 3500, да? Это, по-моему, не такая крупная, дуже сильно. 3200. 4000. Так, ну и получаем по 50 усилений. Сколько там штук надо? А, ну все, закрыл. Есть. Ну и там чисто он по сериях побед по одной буду играть. Но все уже буду сам, то что там треба еще кубки сливать и дуже долго придется играть там. Ну и сейчас время не дуже позволяет. А может в вечере, может будет стрим. Не знаю, побачимо. Може я прохождення оставлю на вечір, подивимося. І так, потяжолі, що у нас тут тяжова рибалка. Ну, з міфічними я закрив, понятно. Осталося епічно на 9300. Ну, це не знаю, як там теж буде. Рідка на 6500, це теж крупно виходить, 4300. Ну тут ще более-менее реально буде сделать, ну. Ну не знаю, не знаю, чи стоїть воно того, чи не стоїть, будемо все це дивитися. Ну і один раз зіграємо зараз у рибацькій битві ще раз. І на цьому будемо закінчувати. Собиття на один день, так що сильно, я думаю, старатися і сильно там усиление. Тратить, я думаю, не стоїть. Попроходили більший турнір, взяли жемчуг, приманок, усиліній. Ну і хіба що серії побіг ще можна попробувати. Так, 4 тисячі. 9-й уровень. Ні, не хоче.
Більше брати просто на 4 тисячі. Трохи піднявся. Так, Луціан Бохар. П'ятий уровень. Ну, сьогодні він стане в мене сьомим. Отак. Включаємо. Так, 900. Звісно ж, рекордна рибка. Так, 9600. А ну, чи рекордна буде, чи ні? 9200. Так, ну все, напевно, хватить тратить. Буде перше, хорошо, не буде, то теж непогано. І так, я дуже сильно потратився, те, що улучшив на 7-й аж уровень. І приходить награда за спокійною 2500. І обратно приманки приходять. Єсть. Да, остається тут последнє. Серії побід я оставлю, наверное, більше всього, що на вечір. Тоді, може, продовжимо, якщо все буде нормально і в мене вийде. Все, всім спасибо за просмотр, всім удачі у собитті і пока.